ефірі новини на Я Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі коротко про основні теми випуску. Тримання під вартою без права внесення застави. Апеляційний суд виніс рішення в справі Апті Іслангірієва. «Здай кров, врятуй життя». Миколаївські поліцейські долучились до акції в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Апеляційний суд Миколаївської області залишив без змін рішення Центрального районного суду Миколаєва в справі Апті Іслангірієва. Тримання під вартою до 25 грудня 2019 року без права внесення застави. О 15.52 розпочали засідання апеляційного суду в Миколаєві. Адвокатка Тетяна Гриненко звернулася з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятого суддею Центрального районного суду Миколаєва. Тетяна Гриненко говорить, було допущено низку помилок під час затримання її підзахисного, і цього не врахував судді першої інстанції. Навіть з протоколу обшуку, який почався в 11.47 і до 14.02, проходив обшук авто. Особа не могла покинути територію, його охороняв ряд спецпідрозділів ОКОР, навіть захисником важко було поспілкуватися особі. Протокол затримання вказано, що час затримання 14.03. Як це може бути? Адвокатка каже, прокурор не надав обґрунтованість підозри. Прокурор Денис Стоянов апелює. Ухвала слідчого судді, якою обрано запобіжний захід відносно Іслангірієва, вважаю законною та обґрунтованою. Слідчим суддею при постановленні вказаної ухвали перевірено обґрунтованість підозри, вагомі докази на її підтвердження, встановлено наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, враховано особу самого підозрюваного, також даних про те, що він підозрюється та обвинувачується в вчиненні інших кримінальних правопорушень. У зв'язку з цим вважаю, що підстав для скасування ухвали відсутні. Тетяна Гриненко просить скасувати рішення Центрального районного суду щодо її підзахисного та винести нову ухвалу законним та обґрунтованим рішенням. Після наради суддівська колегія у складі Оксани Куценко, Олени Фаріонової та Наталії Чебанової-Губарєвої прийняли рішення не задовольняти апеляцію захисниці. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Гриненко, яка діє та підозрюваного Іслангірієва, залишити без задоволення ухвалу Центрального районного суду міста Миколаєва 2 листопада 2019 року, якою до підозрюваного Іслангірієва застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 25 грудня 2019 року, залишити без змін. Тетяна Гриненко каже, вона не задоволена рішенням суду. Апеляційний суд, я навіть не здивована, тому що у нас, що в Центральному районному суді, коли слідчий суддя розглядає клопотання, ми вже знаємо, який слідчий суддя і яке рішення прийме. Тому, якщо потрапляють у нас клопотання до певних суддів, передбачувано вже рішення. Дуже шкодую, що не задовольнили моє клопотання про допит свідків, які я просила і намагалася, щоб їх викликали, тим більше, що він був присутній в апеляційному суді, тому що інформація, якою він володіє, вона могла би слугувати іменно для того, щоб внести в ЮРДР відомості, дуже цікаві відомості, саме про особу, яка в якості свідка надавала пояснення, і в зв'язку з чим виник саме конфлікт у певних осіб, які намагалися приховати даний автомобіль, але це ніяким чином не стосується зацікавленості, будь-якої зацікавленості Іслангірієва Аптіна Доменовича. Нагадаємо, 1 листопада працівники управління стратегічних розслідувань Миколаївській області департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з детективами слідчого управління, оперативниками головного управління Національної поліції та Служби безпеки України у супроводі бійців КОРД, роти поліції особливого призначення і спецпризначенців Альфа провели спецоперацію та затримали угрупування. Підозрюваним інкримінують частину 3 статті 289 незаконне заволодіння транспортним засобом, частина 1 статті 147 захоплення заручників. Частина 2 статті 146 – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Частина 1 статті 126 – побої мордування. Та частина 1 статті 357 – викрадення привласнення вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження. Санкції вказаних статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Герсіг, Ігор Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. У
другому читанні та одразу в цілому народні депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Всі депутати-мажоритарники від Миколаївщини проголосували за прийняття бюджету. Загалом підтримали бюджет 280 народних обранців. До другого розгляду бюджету внесли понад 2,5 тисяч правок. Представила законопроєкт міністерка фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на більше ніж 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів, це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки, ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Так, ми підтримуємо розвиток нашої трансплантології, лікування тут, але поки ми ще не можемо повністю забезпечити всіх наших людей, ми підтримали висновки бюджетного комітету і додали ці кошти. ID-картку тепер можна отримати в центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні таку послугу розпочали надавати у ЦНАПі центрального району. Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись у електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жиброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який їх подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура власне отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Сама процедура складається з того, що ми вносимо персональні дані до єдиного державного демографічного реєстру, формуємо заяву-анкету, до якої вноситься ваше відцифроване обличчя, відбитки пальців та підпис. І далі ви чекаєте, приймається рішення, виготовляється зазначений бланк, а потім, коли він приїжджає до нас, ми видаємо його за звичайною процедурою по відбитку. Адміністративна послуга є регламентованою, яка виконується протягом 20 робочих днів, та терміновою, яка виконується протягом 10 робочих днів. Вартість послуги, яка виконується протягом 20 робочих днів – 345 гривень, і вартість послуги, яка термінова – 471 гривень. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. За словами начальниці відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксани Жибрової, таку послугу також надають у Центрі надання адміністративних послуг Корабельного району. У інших районних ЦНАПах поки видають тільки закордонні паспорти. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. «Здай кров, врятуй життя». Патрульні поліцейські долучились до акції в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. На Миколаївську обласну станцію переливання крові прийшли 25 людей, аби добровільно здати плазму та кров. Поліцейський Юрій Кунько каже, здає плазму вперше в житті. До цього неодноразово був донором крові. У мене рідка група крові, перша отрицательна.
рідка кров. Я надію, що моя кров комусь рятує життя. В Миколаєві патрульна поліція проводить акцію, присвячену Тижню безпеки дорожнього руху. Акція «Здай кров, врятуй життя». Взагалі інспектори патрульної поліції Миколаївщини декілька разів на рік здають кров. Сьогодні зголосилося близько 25 людей, але потрібно розуміти, що декілька чоловік, звичайно, відсіється по аналізам. Ну, думаємо, чоловік 20 сьогодні кров здадуть. Процедура здачі плазми триває 40 хвилин. Одночасно можуть обслуговувати до 7 людей. Перед цим вимірюють тиск, консультують, анкетують. В буфеті дають печиво з чаєм. Бажано, щоб він не вживав продукти з молока. Бажано, щоб він не вживав хурму, банани. І якщо цього ми з ним, до цього ми з ним і проводимо бесіду, якщо цих продуктів не вживав, він може вже проходити далі. Також необхідно мати про собі документи, які підтверджують особу та підтверджують реєстрацію, тобто місце, де живе донор. 10 разів здавав кров Артем Паламарчук. Плазму говорить вперше. Намагаюсь долучатись до таких акцій, якщо проходять. Також там в пологовий будинок товаришам здавав, дружині здавав кров. Не в перший раз. Добре себе почуваю. В принципі, надіюсь, що я комусь сьогодні допоможу. Окрім плазми, в рамках акції поліцейські також здавали кров. В чому різниця між процедурами, розповів завідуючий відділом заготівлі крові Микола Гринюк. При здачі крові. Здаючи кров, донор втрачає 450 мл крові, яка відновлюється протягом 60 днів. А здаючи плазму, відновлення відбувається 14 днів. Вона відновлюється швидше, це рідка частина крові. Здача крові триває 7-10 хвилин, здача плазми – 40. Це відбувається апаратно. Тобто компоненти крові виокремлюють. Береться лише рідка частина – плазма. Решта – еритроцитна маса – повертається в організм. 19-річна Анастасія Чмишук охороняє правопорядок 4 місяці. Була донором ще до початку служби в патрульній поліції. Розповідає, як саме готувалась до процедури. Ну, по-перше, вечором не потрібно їсти смажене, жирне, вживати алкоголь, тютюнові вироби. Зранку потрібно з'їсти, ну, наприклад, я їла вівсяну кашу без масла на воді, трошки додавала цукру і все. Це був мій сніданок на сьогодні. Загалом протягом місяця в обласну станцію переливання крові здавати плазму приходять більше 300 людей. На кров 600-700, говорить Микола Гринюк. 45% – це донори з другою групою крові. Дефіцитною інколи буває четверта негативна, яка є рідкісною та зустрічається у 5-7% людей планети. І, звичайно ж, перша негативна. Володар цієї крові вважається універсальним донором, тобто цю кров можна лити всім. Всю відібрану кров тут перевіряють, ділять на компоненти та консервують для потреб лікарень міста та області. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські рятувальники сьогодні врятували дідуся 1943 року народження із задимленої квартири. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла о 9:21. Очевидці сповістили, що загоряння сталося у дев'ятиповерхівці на вулиці Пограничній в Заводському районі. За викликом виїхало відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Як з'ясували рятувальники, пожежа виникла в квартирі на 7-му поверсі. Дим із витяжки в своєму помешканні почули сусіди. Рятувальники по прибуттю під час оперативної розвідки вивели власника дідуся 1943 року народження із щільно задимленої квартири в коридор. Від госпіталізації чоловік відмовився. По прибуттю до місця пожежі та після проведення розвідки було встановлено, що горить їжа на плиті та є сильне задимлення. За словами сусідів, що в квартирі перебуває чоловік. Після того, як потрапили в квартиру, з'ясовано, що підгорання їжі на плиті на площі 1 м², було врятовано чоловіка на 43-го року народження. На пожежі працювала 4 одиниці техніки та чергова зміна оперативно-координаційного центру. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась заключна виставка 4-го циклу «Нові імена Миколаївщини 2018-2019».
Жанна Семененко-Руських приїхала із Первомайська. Сьогодні представляє частину колекції, символи і барви Трипільського степу, а також рушники. Ось цю сорочку подоляночка жінка вишила для своєї онуки Богданки. Це чисто подільська сорочка, через те подоляночка називається, з дотриманням всіх правил, всіх технологій і всіх технік, притаманних нашому південно-східному Поділлю. Адже наш регіон відноситься до південно-східного Поділля. Нитки муліне ДМЦ, техніки тут рахункова гладь, зерновий вивід, так, набірування. Мережка ляхівка, знову набірування, тут теж набірування, зубцювання, набірування і тут теж зазубцьований низ і краї. На стіні розміщені 8 картин Ігоря Карачевського, одна з яких недописана. Це портрет дружини Галини Карачевської. 29 вересня через хворобу Ігор Карачевський помер. Тут представлені роботи різних жанрів. Він писав і маслом, і пастелью, ну тут пастелі немає, і акварель, і графічні у нього є роботи. 28 вересня він ще малював, от, і 29-го, навіть 29-го, коли вже вирішено було, що він їде в лікарню, каже, сідає ще з пів десятої до пів одинадцятої, він ще малював. Чомусь йому казалося, що треба от ще трішечки. І ще пройдуся по фону, пролісирую, об'єднаю таким світло-голубеньким рисом, і потім буде все знову. Мета виставки – познайомити глядачів з творчістю та ідеями майстрів та художників Миколаївщини, говорить організаторка виставки Валентина Кривцова. Сьогоднішня виставка увібрала в себе 250 творчих робіт, десятки майстрів, учасників четвертого виставкового циклу. Ви побачите незвичайний мікс, адже наші майстри вже на сьогодні дуже цікаво, гармонійно поєднують традиційне і сучасне мистецтво. Виставка триватиме до 1 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення!